Пані та панове, перепрошуємо за невеличку затримку. У нас розпочався поєдинок між колективами Алсер. Так от, давайте по складам команд пройдемося. Склад команди Алсер. Олексій Глушков, номер 1, голкіпер. В'ячеслав Глушков, 11 номер. Ярослав Єрмаков, номер 23. Кортем Крилач, номер 8. Олексій Кузьменко, номер 109. Віктор Сидоренко, номер 9. Дмитро Скорик, номер 5. Роман Харі, номер 36. Євген Янковий, номер 4. Сидоренко, скидання, пітує Харін. Переграти опонента не зумів. Склад команди «Улічна їда». Максим Антоновський, номер 55. Микола Вологді, номер 44. Андрій Годік, номер 3. Денис Ковш, номер 8. Дмитро Лановой, номер 88. Валерій Малєр, номер 37. Дмитро Прусак, номер 22. Та Олександр Шаповалов, номер 33. Фол. Фол зі сторони «Улічної їди». Перепрошую, зі сторони «Улічної їди», зі сторони Алсеру. Харін. Праворуч. Сидоренко, закидання. Прийняти передачу праворуч. І Сидоренко. Сидоренко пішов праворуч, на м'ячі послизнувся. Ковш. Ковш ліворуч, занадто сильна передача. Пробує закинути. Передача праворуч, Шаповалов, Шаповалов! Робить рахунок 1-0. Сидоренко. Праворуч. Так от, давайте подивимося, як справа стоїть в тому дивізіоні відбору, в якому грають обидва колективи. У Алсеру 3 бали, 1 перемога, 2 поразки. У «Улічної їди» 3 перемоги, 3 поразки. Ну і це може стати першою перемогою для «Улічної їди». Ну, Алсер, що Алсер поки що у нас йде на рівні голду. Алсер поки що йде у нас на рівні голду. Ну, подивимось, дотягне він до нього чи ні. Шаповалов. Шаповалов. Харін. Спроба прострілити. Скидання. І буде удар повз ворота.
У зворот удар. Алсер програє. Алсер вимушений відігруватись. Чи зможе Алсер відігратися, не знаю. Ну, подивимось. Задача ліворуч. Не дійшла. І зараз в центр. Можна віддавати. Ліворуч. Лопас. І праворуч. І буде удар, ні. Повз ворот удар. Вендюк. Пані та панове, рахунок стає 2-0. Янковий. Пас назад. Вендюк в центр. Сидоренко. Сидоренко пробував пробити. Це залетіло між ніг і це 2-1. Удар. Глушков назад. Сидоренко з м'ячем веде ліворуч. Вендюк. М'яч виходить. Вау. Кутовий. Кутовий для Алсеру. Робо просто віддати передачу. Аут. Аут. Знову аут для учнів іде. Буде спроба завантажити? Ні. Скидання. Ось вам і удар, і цей удар не точний. Сидоренко. Доренко. Пройшов. Чисто зіграв. І тут фол. Що тут зараз, можливо, буде якась комбінація? Ні, просто удар. Просто удар. Кидання. І це аут. Сидоренко, ні, не вдалося йому видряпати. Аут. От тепер уже фол. Третій
Фол для уличной еды. Лужко вырешил пробовать хороший удар. Зберігає, зберігає м'яч. І відкладений фол для Алсуру. Сидоренко. Глушко у п'ятою хотів скинути невдачний вихід 2-3 зі сторони улічної їди. Не віддавати. Спроба пробити, це 3-0. Перепрошую, не 3-0, 3-1. 3-1 стає рахунок, пані та панове. Тайм-аут для Алсеру. Ой, дядя, дождь, это мерзость. Скажу вам, я розумію, що для рослин це все класно, але коли ти коментатор, сидиш на вишці, а вона без даху, і дує вітер, і йде дощ. То це не найкращий момент, скажімо так. Так, пошли.
м'яч пропадає. Аут. Пробити кутовий. Одна хвилина до завершення першого тайму. Удар не точно. Сидоренко намагається обіграти свого опонента. Сидоренко. Зад. Харін. Аут. Кузьменко, передача на Сидоренко. Сидоренко. Фол. Жовту карту отримує Крилач за таку жорстку гру. Проба закинути на Шаповалова. Пані та панове, завершується перший тайм зустрічі між колективами. Улічна їда та Алсер. 3-1 попереду Улічна їда. Звук даєш? Давай звук. Пані та панове, розпочався у нас другий тайм зустрічі між колективами Улічна Яїда та Алсер. І Улічна Яїда перемагає з рахунком 3-1. Кузьменко, удар. Кузьменко проходить. Кузьменко буде пробувати. Ні, Кузьменко шаповало. Кузьменко головою. Сидоренко зашло. Залетіло. Рахунок стає 3-2. 3-2, пані та панове. Шаповало праворуч. Центр. Ось такі от удар від Сидоренка, відскок. Пас центр. Іде вперед Улічна Яїда. Передача на Шаповалова. Шаповалов. Сидоренко. Кліворуч. Пані та панове. Сидоренко бігрує, проливає з лівої. Повз ворота. Аут. І буде удар. Кутовий. Кутовий для Алсеру. Кузьменко. Кузьменко віддає передачу. Далі дворіт. Дай йому красну, спокійно!
Давай красный. Алёш, поставь мяч. Поменяй, Саша. 36-й номер, желтый для начала. Как ты закрываешь, а мы сами остаёмся, не переживай. Короче, Дима, Валера. Сурталёта смотрел. Да, можно. Давай. Не провоцируйте друг друга, играйте. Я в футбол играл. Я сам. Харин. Харин. Я сам сюда. Воруч. Не надо! Нет! Грубо не хотел! Я повторяю, ничего не пройдет! Вторая команда не ушел! Пацаны, выделся Роман Харин. Загостряется у нас. Четвертый командный фон. Чомусь я думаю, що ще в плані емоцій і в плані, можливо, навіть певних потасовок, розмов, наш поєдинок далеко не закінчений. Глушков пробиває. Глушков. Назад. Сидоренко. Глушков, передача на Харіна, але заблокований. Удар. Харін втратив, чисто відбір. Сидоренко. І вихід 2 в 1. Вже 2 в 3. Случайно? Случайно на полі оказалось. Я би на місці наших рефері дав би одному з гравців, сам Олександру Шаповалову, лігі гравців улічної їди, жовту картку чисто за його розмову обох. Це вже навіть не смішно. Дуже забагато дозволяє собі цей гравець вільних розмов. Удар стійка! Хороший удар. Що ти показуєш? Лужков. Лужков ліворуч, Сидоренко. Сидоренко на м'ячі послизнувся. І пішли 2 в 2. Передача ліворуч. Аут. Пас назад. Лужков спроба закинути. І буде удар, ні. Передача ліворуч. Удар. Заблоковано, пані та панове, це... Це кутовий. Ковш наступив на слизький м'яч. Даня Єрмаков. Єрмаков ліворуч. 13 хвилин до завершення гри. Алсер близький до камбеку, дуже близький. Але поки що ніяк не вдається його зробити. Шаповалов. Воруч закидання на Ковшані. Денис на м'яч не встиг. Правий,
Ой, да, ти хороша передача, Шаповалов, Шаповалов. Шаповалов дуже довго. Треба було пробити набагато раніше. Удар повз ворота. Крилач. Крилач, як обігрує свого опонента. Шостий фол для Алсеру. І Шаповалов зараз буде пробивати. Удар, але не точно. Точний удар, удар від дверей. Сидоренко. Сидоренко. Крилач. Аут. Шире, шире, хто шире? Саня, проси, Сань. Спина, Коля, спина. Янковий. Аут. Харин. Така непогана передача на Крилача. Крилач спробував пробити, послизнувся, упав. Аут. Харі. Це кутовий. Сторонка на м'ячі. Дюк. Удар від воріт. Шаповалов. Шаповалов набирає. Де ліворуч. Друга рука, у вас 6 валов. Зелёная, 6 валов, внимательно. Коля, смотри внимательно, девятка зад. Назад. І ось хороша передача. Шаповалов не зміг прийняти швидкий м'яч. Перепушений швидкою підошвою. Сидоренко. Ліворуч. Янковий. Закидання. Шаповалов, дотик назад. Аут для Алсеру. Янковенко. Перепрошую, Сидоренко. Бендюк. Сидоренко. Вендюк послизнувся, Вендюк набирає швидкість, Вендюк. Ні. Не толкай! Непогана передача на Шаповалова, Шаповалов. Назад. Вендюк знову послизнувся. Аут. Знову аут. Вендюк. Дюк ліворуч. Буде удар. І спроба прострілити. Кутовий для Алсеру. Сидоренко. Передача. Аут. Шаповалов. Праворуч. Назад. Вісім хвилин до завершення. Кузьменко.
Кузьменко ліворуч. Що можна сказати? Ну, Алсуру треба щось придумати. Алсуру треба щось придумати, якось забити, не знаю, п'ятою, непогано. Кузьменко, фол. Фол. Фол для улічної їди. Передача Сидоренко. Фол, третій фол. І це третій командний фол для улічної їди. Гори, який удар від Глушкова, пані та панове, і це 3-3. 3-3 стає рахунок. 3-3, ось вам і камбек. Ось вам і камбек. Давайте, соберітесь, давайте, все. Від Алсеру. Шире відкриваємося. Аут. На 34-й минуті встречи передачі Віктора Сидоренка. Передача ліворуч, не точно аут. Невже улічна їда зараз також втратить бали? Так, здавалось би, впевнено почали. 3-0. Все солідно. Там 10-метровий удар перший нереалізований. Ну так, у Алсеру ще 6 хвилин. Але 6 хвилин є улічної їди для того, аби Алсер сфолив. І зараз вихід. 2-1. Харкін пробиває повз ворота. Не Харкін, Харін. Ліворуч. І це простріл, і цей простріл не точний. Не точне введення м'яча. Аут для улічної їди. Ні, перепрошую. Там з самого початку мало водити улічна їда. Непогано Шаповалов пробив. Харін. Харін. Харін зміщується в центр. Харін. Сидоренко в дотик обіграв, але Шаповалов. Сидоренко, Сидоренко. М'яч виходить в аут. Знов. Я просто так і м'яч. Буде удар, ось удар. Аут. Знову аут. Проба прострілити невдачно. Буде удар? Буде удар чи ні? Ось удар, і не удар, не точний. Ще один страхуйте. Тайм-аут для Алсеру.
Продовжується поєдинок. Праворуч. Праворуч. Можна віддавати Моляр. Праворуч. Кутовий. Кутовий для вуличної іди. Аут. Давай, Валер. Можна смену? Пас-центр. І буде удар. Передача в центр. Непогано. Буде удар. Повз воротам. А ні, перепрошую, був. Когось із гравців зачепило. Кутовий. Удар стійка знову. Знову стійка. Вкидання на Сидоренка. Крилач. Відібрали. Як так? Що відбувається? Фол. Це сьомий фол. Сьомий командний фол. Зараз Олександр Шаповалов. Спроба номер два. І знову. Він знову не забив. Щось перестало фартити у лічній їді. Зовсім. Закинути вперед. Шаповалов. Буде удар. Ось удар. Кутовий. Непогано. І 5 секунд. І це буде який? 20 хвилин. Нет, ребят, время вышло не раньше, чем фол. Нет, 53 секунды было. И зараз буде удар. Зараз буде удар, и це перемога або нічия. Перемога або нічия, і це нічия! Улічна їда! Ну, улічній їді однозначно треба попрацювати над виконанням стандартів. Антон! Завершився матч.